Глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок. В інтернеті змогли з'ясувати, як зараз виглядає дружина вбитого в Донецьку російського бойовика Арсена Павлова, відомий під прізвиском Моторола. Після вбивства чоловіка 29-річна Олена в дівоцтві Коленкіна перетворилася радикально із бойової ополченки в справжню бізнесвумен, звісно ж, на накрадені гроші. Але у 2021 році фортуна повернулася до неї п'ятою точкою. Отож, у розпал війни на Донбасі дівчину в рідному Слов'янську знали під прізвиском Каністра. Не так давно в соціальних мережах з'явилися фотографії нового життя жінки, яка, судячи зі знімків, живе непогано. Дорогі автомобілі, одяг і хороші заклади були частиною повсякденного життя Каністри. Ключове тут слово «були». Судячи з усього, особисте життя жінки також перейшло в норму. Недовго ходила в траурі за неадекватним на всю голову Моторолою. На фотографіях в Інстаграмі можна помітити, що її старших дітей по-батьківськи обіймає якийсь молодий чоловік, якому очевидно плювати на те, ким являється ця особа. Користувачі також пишуть, що у жінки є нерухомість на території Росії і навіть на узбережжі Чорного моря. Щодо нерухомості біля моря, то не хвилюйтесь, її вже віджали, як то кажуть, по-братськи. З чуток, розкішне життя допомагають фінансувати гроші, які були награбовані її чоловіком на Донбасі в розпал війни. При цьому убитого чоловіка Моторолу вона досі називає ангелом. А от український блогер з Донецька під псевдонімом Фашик Донецький розповів, що Каністру відразу прибрали з фінансових потоків по вугіллю і металу. Але їй дали трохи грошей, аби вона заткнула рот, і пригрозили їй, що якщо наговорить лишнього, її чекає участь Мотороли. Недовго думаючи, вона виїхала зі столиці ДНР. Тим не менше, в перші роки за вдовою Мотороли залишався прибуток від бізнесу з продажу елітних авто в РФ, який ще за життя налагодив ватажок банди терористів «Спарта». Ну як налагодив? Залишились залишки непроданих віджатих в автосервісів елітних авто. Також, як то кажуть, по безпреділу віджимались авто і в звичайних громадян, які дуже палко кликали «Росія», яка мала їх рятувати. Докликались. Як би там не було, ймовірно, саме на цьому Павлов заробив 1 200 000 доларів. Сьогодні Каністра втратила свій бізнес в окупованому Криму. Вона надіялась, що в Рашці все буде по-іншому. Наприклад, в центрі російського Краснодара у неї є кафе і спорткомплекс. До цього ми повернемось згодом. Бо ж тепер Коленкіна з бюджету ДНР, як вдова героя, нічого не отримує. Спочатку бойовики з «Спарти» щомісяця в якості матеріальної допомоги перераховували Каністрі 2000 доларів. Тепер і цього немає, і як стало відомо, станом на 2021 рік у Коленкіної з'явилися проблеми в тому ж самому Краснодарі. Гроші їй ніхто уже не відсилає, а бізнес віджимає російський криміналітет, адже знає, що у Коленкіної немає даху над головою, і її проблеми ніхто не вирішить. Всі колишні сепаратисти просто не приживаються в Мордорі, їх змітає система Путіна. Підкреслимо, тільки в 2019 році ватажки ДНР зізналися, що за ліквідацією Павлова стоїть не Україна. Також стало відомо, що відразу після вбивства у новоспеченої дружини Мотороли віджали бізнес. Їй довелося терміново бігти з Донецька. Крім того, стало відомо, що Моторола знав, що його вб'ють силовики РФ. Хакери показали його останнє листування з дружиною. Кіберальянс хакерських груп «Кіберхунта» оприлюднили архівні дані, які хакери змогли отримати з телефонів ліквідованого бойовика ДНР Арсенія Павлова і його дружини Олени, пише видання «Інформ Напалм». Основним доказом того, що кривавого терориста дійсно вбили російські спецслужби, став той факт, що Моторола прямо заявляв, що йому може загрожувати небезпека, тобто про раптову ліквідацію українськими спецслужбами мови бути не може. Також аналіз інформації хакерами дозволив зробити висновки, що в останні тижні перед смертю Павлов був схвильований через конфлікт з російськими кураторами. Бойовик ДНР навіть тиждень не жив вдома, а ночував в кабінеті, побоюючись за своє життя. Більш того, в перехопленому листуванні Мотороли і його дружини напередодні вбивства російський найманець попереджає Олену, що їй не можна вірити старшим братам, кураторам з Росії. До цього дружина Мотороли прямо пише Павлову, що їй страшно, так як в їх будинку в ніч з 15 на 16 жовтня знімали охорону. Ну що, катюгам по заслугам. Якщо вони там один одного ліквідують, Україні від цього буде тільки легше. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок.